Проєкт «Двори для життя», ініційований міською організацією ОПЗЖ, стає все більш популярним. Щороку коло його учасників шириться, кажуть у партійному осередку. Нещодавно до нього долучилися і мешканці двох багатоповерхівок на житловому масиві «Лівобережний 3». Реалізація проєкту «Двори для життя» стартувала в 2018 році. Если в начале 2018 года этот проект предлагался нашей партийной организации жителям как что-то новое, то уже к концу года, увидев результаты, которые получаются, горожане начали искать возможность донести до представителей нашей партии, что их дома тоже хотят присоединиться к проекту. Не прогавили свій шанси мешканці будинку по вулиці Усенка, 3. Вони прагнуть перетворити своє подвір'я, готові включитися в процес. Олександр понад 4 роки живе в цій багатоповерхівці. Каже, мешканці власноруч намагаються змінювати прибудинкову територію, але переконані, за допомогою проєкту «Двори для життя» справи підуть швидше. Я сам готов прийняти участь, покопати, поварить, все процессы я готов сам помочь свой выходной выйти сделать для своего двора. Ну, мне это не тяжело. Майбутнім перетворенням навколо будинку радіють і інші мешканці. Пані Анна живе в будинку більш ніж 30 років. Розповідає, все, що зараз є у дворі, вони самі посадили і зробили своїми руками, коли сюди вселилися. Проте зелені насадження вже треба замінити, а територію благоустроїти. Якщо дійсно, це осуществиться. Большая тогда благодарность. Я очень довольна тем, что произошла наша встреча. Вот то, что рассказали нам, посвятили нас и еще пообещали, что приедут и помогут, это делают очень доброе дело. В ОПЗЖ говорять, реконструкція поетапна. Старий асфальт замінять тротуарною плиткою, декоративним парканом огородять палісадники, а потім біля під'їздів встановлять лавки та антипаркувальні стовпчики. Жителі довольно активно приняли участие, собралось, в принципе, большое количество людей. Поступало много предложений, как сделать лучше, как сделать хорошо для них. Опять же, все они были услышаны, надеюсь, что в ближайшее время будет реализовано. За останні 3 роки до проєкту «Двори для життя» долучилися десятки багатоповерхівок. До кінця 2020-го планують облаштувати територію ще в 150 дворах Дніпра. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».